Відкриття ЦНАПу у Полянській ОТГ анонсували ще в грудні 2019 року. Однак через ряд причин роботу центр так і не розпочав. Хоча ремонтні роботи вже практично завершені. Фактично будівельні роботи у ЦНАПі завершені. Вся технічна робота зроблена. Все працює, все є, інтернет, тепло, світло, все зроблено. Юліт – це організація, яка далі на етапі створення ЦНАПу має певні зобов'язання перед нами, угоду. Ми склали з ними, вони мають дати мебель, оргтехніку і провести навчання персоналу. Зі слів очільника Полянської ОТГ Івана Дрогобецького, нещодавно Закарпаття відвідав представник «Юліт». Він зазначив, що швидше літа меблями та технікою центр надання адмінпослуг Поляні забезпечений не буде. Ми сказали, що ми не будемо чекати серпня, ми чекаємо їхнього рішення до кінця цього місяця. Якщо немає рішення, ми самі купляємо ту мебель, купляємо апаратуру і запускаємо ЦНАП. Без них. Тому що ми сказали, що як буде, і у нас воно йде по графіку. З нашої сторони зриву не було. Отже, якщо все вдасться, то вже цієї весни жителі Полянської ОТГ зможуть на місці отримувати адміністративні послуги, які донедавна їм надавали лише в районному чи навіть обласному центрі.